39-річна жінка, назвавшись продавчиною, потрапила до будинку пенсіонерки. Скориставшись влучним моментом, вона викрала золоті прикраси. А у вас немає пер'я і оріхів? Кажу, поздавали. Нема. А тоді відкрила ж, кажу, на собаках, ти ж паразит, що ти не гавкав? А він сидить собі в будці, дивиться на циганів, на мене. Ну і вони тоді вийшли, а я ж сюди в залу вікно ж бігом. Однак втекти їй не вдалося. Зловмисницю помітив співробітник поліції, який повертався з чергування. Правоохоронець побачив, що підозріла жінка не з порожніми руками вибігла з чужого будинку, тому негайно викликав на місце слідчо-оперативну групу. Бачу, а не чую, що вони там балакають. Тоді пішли вони на трасу, ну і ще там хлопці, і свої, у нас сусід міліціонер, він через трасу, знаємо, ну наші. І ото на тому кінець їх посадили в машину. У скоєному зловмисниця зізналася. Наразі одній особі повідомлено про підозру за статтєю 185 частини 3 КК України. Вона затримана в порядку 208 до ІТТ Охтирської РВП. До суду подане відповідне клопотання на обрання і запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Викрадені золоті вироби вилучено. За матеріалами ГУНП в Сумській області Марина Карпенко, АТВ.